Два нові випадки коронавірусу в області. Вперше вірус виявили у Чернігові та вперше захворіла медпрацівниця. У селищі Михайло Коцюбинське дезінфікують вулиці. Тут у місцевого жителя виявили коронавірус. Дві чернігівські школи, 10-ту та 23-ту, реорганізують. Яка подальша доля педагогів та учнів цих навчальних закладів? Вітаю вас на годиннику 19:00. Час новин на Суспільному. У студії Аліна Клименко. У Чернігові перший підтверджений випадок захворювання на коронавірус. Про це сказав заступник міського голови Чернігова Олександр Ломако. З його слів, жінці 56 років. Її чоловік був на заробітках у Російській Федерації та повернувся 13 квітня. Подружжя проживає вдвох. Хвору мають доставити в інфекційне відділення другої міської лікарні. Ускладнень жінка не має. Зараз оперативно встановлюється історія її контактів. Чоловіку зробили експрес-тест, він негативний, чекають на результат ПЛР-тесту. В будинку, де проживає подружжя, проводиться дезінфекція. У Борзні ПЛР-тестування підтвердило коронавірус у медпрацівниці. Про це сьогодні, 22 квітня, під час брифінгу, сказав голова облдержадміністрації Андрій Прокопенко. З його слів, жінка була контактною особою у вже хворого на коронавірус. Жінка вдома, на самоізоляції. Про це Суспільному сказав сільський голова Красносільського Борзнянського району Микола Одарич. За нею наглядає сімейний лікар. Захворювання проходить безсимптомно. Нагадаємо, це 15-й підтверджений випадок захворювання на коронавірус на Чернігівщині. Троє людей одужали, одна людина померла. Дванадцять вулиць та два провулки продезінфікували сьогодні у селищі Михайло Коцюбинське. Для цього залучили одну пожежну машину та витратили на це близько 7 тонн води з дезінфектором. Тут у місцевого жителя виявили коронавірус. Тестування провели після того, як чоловіка затримали на кордоні з Польщею. Він підозрюваний у кримінальній справі і з січня знаходився у розшуку. У неділю, 19 квітня, йому обрали запобіжний захід. Тепер він на самоізоляції та під цілодобовим домашнім арештом. Деталі у сюжеті Марини Лялеко. Селище Михайло Коцюбинське Чернігівського району. Тут сьогодні проводять дезінфекцію вулиць та громадських місць. Одного із жителів цього селища виявили коронавірус. Дезінфекцію проводить комунальне підприємство селищної ради. Його директор Олег Тимошенко каже, для цього залучили одну пожежну машину та бригаду рятувальників. Розбавляємо таблетки «Жавель Клейн». І додаємо воду, зараз будемо засипати у пожежну машину і обробляти вулиці. Всього обробили 12 вулиць із 25 та 2 провулки. На це пішло близько 7 тонн води з дезінфектором. Почали обробку з вулиці, де живе хворий. Альона проживає у будинку по сусідству. Ми не можемо зрозуміти, як так взагалі вийшло, чому його привезли сюди, в здорове селище. Чому його сюди привезли? Люди говорять, що він ходить, і мати його ходить. Ніхто не думав, що таке могло до нас сюди прийти. Про те, чи дотримується хворий на коронавірус самоізоляції, виконувачка обов'язків селищної голови Ніна Ворог каже так. Офіційно поліція мені доповідає, що він вдома. Але це я думаю, що люди багато переживають і наговарюють. Тому що в центр виходить його рідний брат у масці. Да? Бо людям вже треба зайти в магазин, купити хліб і продукти харчування. Але сам він інфікований, нікуди не ходить. Сусіди там переносять таку інформацію, що він виходив. Я завжди говорю, що приведіть мені того людину, який бачив його. За словами речниці поліції області Юлії Ковтун, підозрюваний не покидає свого помешкання. За цим слідкують поліцейські. 20 квітня поліція отримала інформацію про результати тестування хлопця. Виявилося, що він інфікований коронавірусом. Декілька разів на день до підозрюваного додому приїздить екіпаж сектору реагування патрульної поліції. Правоохоронці перевіряють дотримання домашнього арешту. Це спростовує чутки про те, що хлопець покинув свою домівку і десь переховується.
Нагадаємо, 25-річного чоловіка затримали на кордоні з Польщею. З січня він був у розшуку та підозрюється у незаконному заволодінні транспортним засобом. 19 квітня йому обрали запобіжний захід у Чернігівському районному суді. Поліцейський, суддя та секретар судового засідання також перебувають на самоізоляції, повідомила речниця поліції області Юлія Ковтун. Адвокат чоловіка Олексій Сікач у листі Суспільному пояснив, чому підозрюваному обрали саме такий запобіжний захід та чому це зробили у вихідний. Обвинувачений був затриманий на кордоні з Республікою Польща 18 квітня 2020 року. А затримана особа не пізніше 36 годин з моменту затримання повинна бути звільнена або ж доставлена до суду, що було і зроблено саме 19 квітня 2020 року. Тримання під вартою є винятковим запобіжним заходом. Судом було враховано, що особа молодого віку, раніше не судима, має пом'якшувальні обставини, а саме визнання вини, щире каяття, відшкодування матеріальних збитків, має постійне місце проживання та родину. Тому судом було обрано саме цілодобовий домашній арешт. Особа була на тимчасових заробітках, але сталася така ситуація, що він не мав матеріальної можливості повернутися своєчасно для розгляду справи в суді. Це був грудень 2018 року, але коли заробив гроші, повернувся. Марина Лялеко, Дмитро Фальчевський. Новини на Суспільному. Тим часом карантин в Україні продовжили до 11 травня, так вирішив Кабмін. Як розповів прем'єр Денис Шмигаль, зробили це, бо пік коронавірусу ще попереду, між 3 і 8 травня. У нас є дуже чіткий план виходу з цього карантину. План складається з 5 етапів, є стартова точка реалізації цього плану. Ми її умовно можемо назвати день К, тобто день кінця карантину. Початок реалізації нашого плану зможемо запустити за умови сприятливої епідеміологічної ситуації. Як мінімум протягом 10 днів відсоток виявлених випадків захворювання в країні мав би не змінюватись, мав би коливатись в межах плюс-мінус 5%, не більше. Друга умова – лікарні, заповнені пацієнтами з COVID, мали менше, ніж на 50%. За словами прем'єра, для того, щоб припинити карантин 11 травня, кількість нових випадків щодня не має перевищувати 5% від офіційної кількості інфікованих в Україні. Також уряд дозволив користуватися громадським транспортом донорам крові та допустив до роботи працівників, які в умовах карантину не можуть пройти обов'язковий медогляд. За словами міністра охорони здоров'я, Кабмін дозволив користуватися грошима з фонду протидії коронавірусу. 65 мільярдів гривень підуть, зокрема, на виплати медикам, безробітним та пенсіонерам. До 300% доплати отримуватимуть медики, які контактуватимуть із хворими на коронавірус. Про це сьогодні на брифінгу в облдержадміністрації сказав начальник обласного управління охорони здоров'я Петро Гармаш. Кошти ми будемо отримувати Чернігівську область як дотацію і також за кошти місцевих бюджетів. До речі, по Борзні вже ці виплати медичні працівники отримали в аванс. По факту ведуться журнали, роботу медичним персоналом буде оплачена саме за роботу з виявленими пацієнтами, яких встановлений діагноз COVID-19. За словами Петра Гармаша, розмір доплати залежатиме від кількості часу, який медпрацівники провели з хворими. Дозволити роботи під час карантину або ж звільнити від сплати єдиного податку. З такими вимогами 10 власників прилуцьких магазинів сьогодні провели автопробіг вулицями міста. Марина Паянок, власниця 3 магазинів одягу, каже, її бізнес через карантин несе збитки. Ви самі споглядали, як це робиться в АТБ, в епіцентрі. Там, де в епіцентрі взагалі ця картина страшна, бо це заборонені види товару, і вони торгують, і ніхто їх не штрафує. 20.03 я написала звернення до міського голови з проханням дозволити маленьким крамничкам торгувати з запуском одного покупця і під ключ, із додержанням всіх санітарних норм. На що мені відповіли, що цього робити не можна. Ми просто довго так не протримаємося. Як каже Марина Паянок, вона готова працювати з дотриманням усіх санітарних норм. –
Колона автівок зупинилася біля гіпермаркету «Епіцентр». Учасники в масках та з дотриманням соціальної дистанції тримали плакати з девізом акції «Ні подвійним стандартам карантину». Зі слів Марини Паянок, її обурює, що під час карантину великі торгові мережі працюють. Далі колона автівок рушила до міської ради Прилуг. Передали до загального відділу листа з вимогою звільнити на час карантину від сплати єдиного податку. Ми пишемо резолюцію на міського голову. У нас прохання, вже двічі зверталась на час карантину, поставити нульову ставку єдиного податку. Будемо дивитися. Перший раз відповіли нам відмовою, хоча багато міських рад вже ввели ставку нульову, і вони впроваджують і далі зменшення ставки єдиного податку на час, коли бізнес прийде в норму після карантину. Тому надіємося, що наша влада піде нам на зустріч. Нагадаємо, у Чернігові на найближчій сесії міської ради планують розглянути проект рішення, щоб обнулити на період з 1 до 30 квітня ставку єдиного податку для підприємців першої та другої груп. Президент Чернігівської торгово-промислової палати Костянтин Іванов сказав у коментарі Суспільному, для підприємців уряд вже запровадив низку пільг. Зараз головне завдання – дочекатись завершення карантину. Якщо казати про ФОПів, то уряд України і Верховна Рада їх побачили. Уряд України звільнив від сплати єдиного соціального внеску на кожного найманого працівника фізичних осіб-підприємців. І не звільнив від сплати єдиного соціального внеску на кожного найманого працівника всі інші підприємства. Це звільнення від податку на землю. І це звільнення від податку на комерційну нерухомість. Ровно на цю суму ми пограбували місцеві бюджети всіх рівнів. Пріоритетом номер один є захист наших лікарів, яких вже інфіковано 1000 в Україні. Це передова, і ми маємо всі сили кинути на передову. Треба перетерпіти ще кілька тижнів і вийти в нормальний графік життя. Сталеві труби 70-х років замінять на пластикові та перекладуть каналізаційний колектор. З початку квітня розпочались роботи на ділянці дороги по вулиці Київській – від проспекту Миру до вулиці Гончої. Триватимуть вони до кінця вересня, сказав Суспільному фахівець з інформаційної діяльності Чернігіводоканалу Ігор Грищенко. Вартість усіх робіт – 24 мільйони гривень. Детальніше про це розкаже Ольга Онищенко. Перехрестя вулиці Київської та Гончої. Тут частково обмежений рух, працює ремонтна бригада. Зняли асфальт, заміняють сталеві труби 70-х років на двошарові профільовані. За словами фахівця з інформаційної діяльності Чернігівводоканалу Ігора Грищенка, роботу над цією ділянкою розпочали на початку квітня. Планували влітку. У квітні місяці поспіль відбулося 3-4 аварії на водопроводі і було прийнято рішення про аварійну заміну ділянки водопроводу. Але міняти одну якусь ділянку – це неефективно. І за планом була запланована заміна ділянки водопроводу від проспекту Миру до перехрестя з вулицею Гончою, тому саме цю ділянку і вирішили поміняти. Окрім цього, за інвестиційною програмою КП «Чернігіводоканал» на цій ж самій ділянці влітку 2020 року було заплановано заміну каналізаційного колектору. Ділянка складна, каже Ігор Грищенко. Водогін було прокладено на початку 70-х років. На балансі КП «Чернігіводоканал» він 70-го року, каналізація з 60-го року, тобто ще старіша. Вони йдуть паралельно, але поруч іде ще і газові труби йдуть, і зв'язки всі комунікації йдуть, і електриків. Заміна водопроводу обійдеться в 13 мільйонів гривень. Вартість прокладки каналізації – 11 мільйонів, сказав Ігор Грищенко. Заміна каналізаційного колектора відбувається за кошти підприємства в рамках інвестиційної програми на цей рік. Роботи планують виконувати в три етапи. Ця робота розпланована ділянками. Заміна водопроводу планувалася до кінця травня. Три ділянки – це від вулиці Гончої до Мстиславської, від Мстиславської до П'ятницької, від П'ятницької до проспекту Миру. Відповідно, по 25-30 днів на кожну ділянку. За словами Ігора Грищенка, всі роботи планують виконати до кінця вересня. Хороша ідея, поки карантин, зробити дороги. Що я думаю, ну, якщо до сентября, звісно, затяжний ремонт. Я до цього ставлюсь нормально. Головне, що почалися ремонтні роботи, а які незручності, що створюються для водіїв, я думаю, вони тимчасові.
і пройдуть разом з коронавірусом. Приїжджаю сюди, як прикривають, приїжджаю сюди в Бадовозька. Положительно. Тому що воно там рве постійно. Особливо там напротив цього. Часто переривають. Рух вулицею Київською змінений, каже старший інспектор прес-служби патрульної поліції Анна Чернявська. При відкритому проїзді перехрестя вулиця Гонча та Київська об'їзд треба буде здійснювати по вулиці Гонча, Котляревського, проспект Миру, або ж вулицею Гонча, проспект Перемоги, проспект Миру. В разі закриття проїзду автотранспорту на перехресті вулиця Київська та Гонча, проїзд треба здійснювати буде вулицею Любомира Боднарука та проспектом Перемоги. Перехрестя вулиць Київської та Гончої на наступному тижні закриють повністю, каже Ігор Грищенко. Будуть виконуватись роботи по будівництву двох камер каналізаційних, тобто каналізаційний колектор, який проходить по вулиці Київська, буде підключатися в цих камерах до колектору, який проходить, два колектора проходить по вулиці Гончій, і до цих двох колекторів буде під'єднуватись цей колектор. Мешканці багатоквартирних прилеглих будинків повністю без води не залишаться, сказав Грищенко. Відключатимуть воду максимум на 6 годин. Оці приватні будинки, які справа від нас знаходяться, буде відключено від водопостачання на весь час проведення робіт. Там 3-4 приватних будинки і церква. Для їх водозабезпечення буде прокладено тимчасовий водопровід і виведено гусаки для набору води. Ольга Онищенко, Василь Матвієнко. Новини на Суспільному. 136 тисяч гривень на місяць економитиме бюджет Чернігова через реорганізацію 23-ї та 10-ї шкіл. Такий проект рішень розглядатимуть на сесії міськради 30 квітня. Як сказав Суспільному начальник міського управління освіти Василь Білогура, 23-ю школу об'єднають з 16-ю і на її базі продовжиться навчальний процес, а 10-ту – з 6-ю. Педагогів через реорганізацію не скорочуватимуть, сказав Василь Білогура, скоротять посади, які не передбачені за штатом школи. Як до цього ставляться батьки дітей і директори шкіл, з'ясовувала Дар'я Янушкевич. 23-я школа у мікрорайоні Бобровиця. Зараз її приміщення порожні. З вересня 2019 року тут зупинили навчальний процес, а дітей перевели до 16-ї. Приміщення 23-ї школи того ж року Державний науково-дослідний інститут визнав аварійним і непридатним до експлуатації. Рішення про реорганізацію цієї школи розглядатимуть депутати на найближчій сесії міськради. Певна категорія працівників, вона дублюється із-за того, що функціонує дві юридичні особи. Внаслідок реорганізації педагогів не скорочуватимуть. Учні навчатимуться зі своїми вчителями, сказав Василь Білогура. У 23-й школі скоротять 14 посад працівників школи. В одній школі ходить два директора, два завучі. Ну, це вже якби не смішно, чесно кажучи. Тобто питання в цьому. Значить, 10-та школа так само. Якщо ми не будемо економити кожну копійку, нам капець. А якщо взяти 23-ю школу, боюсь помилитися, це орієнтовно 14 осіб. Це є директор, це є заступник, це є півставки бібліотекаря, це є сторожі, 4 сторожі, це є двірники, 2 двірники в навчальному закладі. Ми будемо пропонувати їм всім роботу по іншим закладам, якщо не буде можливості забезпечити роботу в закладі, до якого приєднується. Зі слів Василя Білогури, зараз розробляють проект будівництва школи-садка, яку планують збудувати на місці 23-ї школи. Лариса Фрідман, мати дев'ятикласника, який навчався у 23-й школі, каже, проект розробляють ще з минулого року. Убирається юридичний адрес, автоматично школа вже там не буде. Вже можна на цьому місці, знаєте, як через пару років зареєструвати пару дев'ятиэтажних домів. Буде 187 А, Б, В і так далі. Ми ж вже розуміємо, що школу нам не повернуть. Якщо ліквідувати, я ж говорю, опять, адрес юридичний, все, це пусте місце. Це на цьому місці не обов'язково буде школа. Просто, ну знаєте, як от люди утрясуться, все уляжеться, це така ситуація, як з 10-ї школи. Ну, як ми бачимо, нічого взагалі не відбувається. Як завжди, нам тільки обіцяють, обіцяють, обіцяють. Все, більше нічого. Взагалі, мені стається, що недоцільним тут буде школа-сад. З кожним роком у нас більше будинків приватних. Я думаю, в недалекому майбутньому тут будуть і багатоповерхівки. Тому недоцільним буде, поки вони розроблять проєкт і почнуть будувати, мені вже здається, що тут потрібна буде повноцінна школа.
Директорки 23-ї школи Олени Величко ми на робочому місці не застали. Її заступниця Лариса Ляшенко коментувати ситуацію також відмовилась. Реорганізувати планують і 10-ту школу у Чернігові. Її об'єднають з 6-ю. Нагадаємо, взимку 2018 року навчання в 10-й школі припинили. Через цю тріщину у стіні між основним корпусом і пробудовою будівлю визнали аварійною. Батьки протестували проти рішення про закриття закладу, а діти продовжили навчання у 6-й школі. Сьогодні директор 10-ї школи Олександр Карпеко коментувати реорганізацію шкіл відмовився. Дар'я Янушкевич, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному. Це всі новини середи. Більше читайте на наших сторінках у соцмережах та на сайті Суспільне медіа. Свіжий випуск новин дивіться завтра о 13:30. Гарного вечора, бережіть себе і будьте здорові!